Це гарне питання. Команда – це великий організм, і в нас вона складається з тих, хто на сцені, і тих, хто поза сценою. Так складається, що ті, хто поза сценою, як правило, наші командні стосунки проходять значно більше випробовувань, ніж ті, хто стоять на сцені. Один раз в житті, це було десь роки 4 тому, ви розумієте прекрасно, про що я говорю, я переживав ситуацію непростих командних стосунків саме в музичному колективі. З того часу, у нас так чи інакше відбувається гармонія. А що ви бувають деколи, як кажуть музиканти, і секунди, інтервал секунди, він деколи не гармонійний, але в нашому випадку він тільки дає... дає певну родзинку, я так думаю. Буде у вас має значення, що позав чи ваша команда про вас каже? Я вже догадуюся, мабуть, записали когось теж. Я ніколи не пам'ятаю, щоб ми, а в нас бувають серйозні проблеми, щоб ми замовчили ці проблеми. Часто ми навіть доходимо до, я б сказав, такого агресивного тону в спілкуванні. Але це йде тільки на користь потім. Зараз ми перевіримо, на користь чи ні. Оце ще одна історія, так? Це ваші командні гравці. Давайте. Непредсказуемый вообще. Это человек-вулкан. Очень весело. Неизвестно вообще, что выкинет в следующий момент. Габацу! То, что есть в нем, это, значит, есть некая аура, то есть его настроение очень хорошо чувствуется в компании. То есть, когда он сидит, если в хорошем настроении, ну, как правило, все весело. Если в не очень хорошем настроении, часто бывает, что компания такая уже. Ну, он реже всех на студию приходил, поэтому строгость его... Да, он очень строгий, требовательный человек, о чем речь. Как он муштрует музыкантов, не то слово. Вот вы смотрите на результаты этого. Чуть-чуть, может, голоснейше мне все сделать. Як? В плане творчества у нас достаточно все демократически. То есть точно так же, как Славик может сказать, что ему что-то не нравится и настаивать, чтобы это поменять, любой из нас... имеет и дело, мы говорим, что нам что-то не нравится и настаиваем на том, чтобы это поменять. Эта демократия, она хорошая до определенной степени, а потом просто это переходит в некий бардак. Славик, значит, ну, конкретно, что касается ночи, он просто был инициатором этой идеи. Значит, я помню, мы собрались, потом подумали, кто может участвовать и так далее. Дальше все было... Был период, когда это было действительно бардак, там, ну, на репетиции 10 человек, там, трубач, габаист, саксофонист. Может быть, откроем тайну? Ну, может быть, я откроем. У нас рабочее название проекта в ночи было «Бардак». Как один раз Славик сказал, если песня, которая нравится, или что-то, что нравится, не входит в альбом, это не страшно. Но если что-то, что не нравится, входит в альбом, это уже страшно, потому что песня, которая не нравится, она в альбоме, а ее, значит, придется играть на концертах и так далее. Если человек ее не чувствует, это плохо. В этот раз мы даже как-то и не было нифига такого, что... Мы пришли в студию и записываем, что нам не нравится. Мы садились, и у нас даже казалось, что сердца стучат в одном и том же темпе. Простите за такую высокопарность, но просто в студии очень тихо, если никто не играет. И было все слышно. Каждое дыхание, каждую... мух не было, которые там летали, но вот... каждую пылинку, упавшую на пол, было слышно, вообще говоря. И поэтому то ощущение интимности, какой-то близости вот между музыкантами... которое мы там испытали, ну, я не знаю, когда такое в следующий раз будет. Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Та хіба ти можеш жити без мети? Славик, вот теперь, когда мы смотрим на тебя с экрана,
Отличный Евгений. Да. И именно отличная рубашка у тебя. И мы любим тебя, чувак, да. Ой. Ну, бачите, все, що тут коментувати? У них ще така ейфорія від того, що має ось ось з'явитися, матеріалізуватися цей ваш новий проєкт вночі. Що це? Чим здивуєте тут? Ну, шанувальників рок-музики, які є безапеляційними, швидше, можливо, засмутимо, оскільки нема ні голосних барабанів, ні тяжких гітар. Людей, які слухають музику більше, більш глибоко і більш різноманітно, думаю, порадуємо, оскільки тут все улюблені стилі Океану Ельзи, всі зібрали, і не тільки Океану Ельзи, а всіх хлопців, які брали участь в проєкті, зібралися в одне ціле. Тут і алюзії до класики, і багато джазу, власне, Дудко відірвався з Льохою Серенчином, багато народної музики, от Мілоша пісня, яка називається «Дзвони», він написав до неї музику, ми її грали навіть на біс, на закритій презентації, так вона всім припала до душі. Угу. Ось. Тобто тут менше формату. Саме тому ми не дуже хочемо цей альбом пропагувати в звичній манері. Навряд чи ви побачите спеціально зняті для нього відеокліпи. Я просто слабо собі уявляю, на якому телеканалі, навіть музичному, можна це показувати. Що ми зробимо, крім того, що випустимо пластинку? Ми маємо запис телебачення, і ми покажемо, безумовно, це по телебаченню. І, можливо, можна буде зробити так звані відеокліпи з концертні. Ну, з що за пісні до цього альбому увійшли? Всі абсолютно нові. Хто написав? Більшість пісень написав я, одну пісню написав Мілош, одну ми написали разом з Денисом Дудко. Ви скільки? Їх є 11, вони всі абсолютно нові, ніхто їх раніше не чув, ніколи жодної пісні, яка би входила до репертуару Океана Ельзи, там нема. Більше того, ми спробуємо розвести ці два поняття. Не знаю, як нам вдасться, але принаймні на початковому етапі ми хотіли би, щоб Океан Ельзи існував своїм життям, проект вночі своїм. Взагалі, є думка вночі справді перетворити в творчу лабораторію. І щоб цей альбом, який називається іменем Святослава Карчук, був тільки першим у списку різних альбомів, музики, які різні музиканти, які готові під цю лабораторію, під її гідою працювати, могли представити музику, яка й не форматна. Ви задали новий стиль? Та там нема нового стилю, там новий підхід до того, як ти презентуєш музику. Угу. Ми не хочемо нікому не в'язувати її, ні займати місця в хіт-парадах, ні збирати там багатотисячні зали. Ми хочемо, щоб ця музика знайшла тих, хто її справді потребує, от через певні якісь вібрації. Я думаю, що це буде найбільшим задоволенням і визнанням для всіх музикантів, які там є. Для мене радість, що вона вийшла, ця пластинка. Для мене радість, що там зібралися дуже якісні, талановиті музиканти, кожен з яких є майстром своєї справи в своєму стилі, і ми всі з'єднались під таким загальним іменем «Вночі». Музичні критики поза очі кажуть, що ті, хто вже почули якихось пісень з цього диску, що там дуже багато особистого такого. Що саме ви вклали туди? Ну, тексти, переживання, мелодійно, мабуть, все-таки це колективна творчість, а слова писав я сам, і деколи значно драматичніше, чи як це сказати, ніж, скажімо, коли пишу пісні, слова для пісень Океану Ельзи. Ну, тому що деякі пісні писалися під впливом дуже конкретних обставин, буквально за 5 хвилин, от, так знаєте, розчерком пера. Ну, що вас може спіткати, в який момент це саме муза поетична? Ну, от це інтерв'ю теоретично могло би надихнути мене на написання нової пісні. Розумію. Теоретично. Як буде практично, не впевнений. Але